Дефект виявили через збільшення підпитки тепломережі на цій ділянці в кілька разів. Бригади Миколаївської ТЕЦ та аварійної служби розпочали ліквідацію дефекту на трубопроводі в тепловій камері о 9 ранку. Розвернуло на переході трубопровід. Йде відкачування води. Відповідно, готуємось до усунення дефекту, до зневоднення. І потім будемо заварювати. Слава Богу, що обійшлось, що дефект по шву зварювання. Думаю, що не так багато часу займе його усунення. Не так багато часу займе його устранення. Причина аварії – зношені мережі теплопостачання. На жаль, наші мережі достатньо зношені. Хоча всі гідравлічні випробування, всі профілактичні заходи з підготовки до опалювального сезону, всі були виконані в повному обсязі. Але, на жаль, передбачити подібне ми не могли. Світлана Федорчук мешкає неподалік. Розповідає, вже о 10 ранку батареї були ледь теплі. А через 2 години буквально дуже холодно стало. Моментально холодно страшно. На вулиці тепліше, чесно. Зараз ось дитину із садка забрала, йдемо додому. І будемо одягнені, і спати одягнені будемо. Бо коли відремонтують, невідомо. І дуже холодно. Тепловики обіцяють усунути дефект до ранку. Приблизно це буде до 9 утра. Приблизно це буде до 9 години ранку. І це Заводський та Центральний район. Це Макарова, Московська, тут район старого залізничного вокзалу, частина проспекту Центрального, Шнейрсона і тому подібне. В будь-якому випадку споживачам за цей час не буде нараховуватись плата за опалення. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.